Рада зустрічі на 9 каналі. З вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на вівторок, 30 липня. Другий літній місяць добігає кінця. За плечима дощі, штормові попередження та палюча спека. Передостанній день липня підсумовує синоптичні зміни. У Дніпрі варто чекати і сонця, і опадів. На термометрах у вівторок містяни побачать від 21 до 33 градусів вище нуля. Накрапати почне по обіді, триватимуть дощі аж до наступного дня. Вітер дмухатиме з північного заходу, його сила 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск і вологість повітря залишаться у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині у другій половині вівторка варто чекати опадів. У Марганці та Нікополі дощитиме не сильно. У Височині пануватиме сонце і легкі хмарки. Затемна температура становитиме 21-22 градуси із позначкою «плюс». Засвітла повітря прогріється до 32 за Цельсієм. Вітер з північного заходу тут розженеться до 7-8 метрів на секунду. Натомість у західних містах області його пориви 6-7 метрові. Нічні температури тут такі. 22 із плюсом буде у Кривому Розі, 18 тепла у Жовтих Водах. У день потепліше до 30 градусів вище нуля. Тим часом у Кам'янському та Павлограду синоптики обіцяють плюс 20-32 за Цельсієм. 20-30 градусів буде у Новомосковську. Північно-західний вітер у цих трьох містах набуде швидкості 7-9 метрів на секунду, а дощі розпочнуться пополудні. Атмосферний тиск і вологість повітря по всій області триматимуться комфортних значень. На цьому завершую свій прогноз побажанням бадьорого і натхненного вівторка. Щасти, друзі! Побачимось уже за добу на 9 каналі.